курочки убежали, да? Анастасія вже як півтора року волонтерить та опікується безпритульними собаками. Перерахувати ту кількість тварин, яким допомогла та врятувала від смерті, жінка не може. Яких тільки знущань над тваринами не бачила. Але останній випадок, каже, запам'ятає надовго. На мікрорайоні, припускає жінка, завівся справжній шкуродер. Был перевязана резинка именно половой орган. Это не укладывается в голове, как такое можно было сделать. Я просто не представляю, кем это нужно быть и какие цели он преследовал, зачем это делать. И как по мне, и мы сколько это обсуждали, это не один человек, скорее всего, работал. Першу допомогу бідолашному хвостатому надала тутешня мешканка. Потім через групу у Вайбері, яку свого часу створила волонтерка Анастасія, попросила допомоги. Не гаючи часу, однодумці та небайдужі до долі безпритульного шарика люди зібрали необхідну суму грошей та відвезли пса до ветеринарки. Лікар згадує, якби не своєчасна та швидка реакція людей, тварина до ранку б не дожила. При осмотрі обнаружили, що на половых органах наложена проволока. В связи с этим пошел отек ткани и некроз. Сначала пытались лечить, чтобы сохранить гениталии животного. Проходил курс терапии в течение недели, но, к сожалению, пошел некроз мягких тканей. Пришлось делать операцию. Але на цьому допомога чотирилапому не завершилася. Анастасія вирішила знайти для собаки люблячого господаря. І це їй вдалося. Завдяки небайдужим підписникам у соцмережі. На сторінці добрих більше. І хоча на пошуки прихистку для чотирилапого пішло цілих 3 тижні, тепер пес знайшов справжнього друга Євгенія. Побачив фотографію, мені подобався окрас, нічого такого. Потім я приїхав, його забрав, привіз додому і... Пес показал, что он достаточно умный, достаточно воспитанный мальчик, несмотря на то, что там он... Вот. Он тепло отнесся к домашней живности, он не кидался на котов, не кидался там на животных, в сельской местности много всего, там кролики и все такое. Вот. И я решил, что ну, он станет другом. Зараз врятований собака абсолютно здоровий та задоволений новим домом. Проте від рук невідомих агресорів у такий же спосіб постраждали ще декілька тварин. Але до поліції волонтерка Анастасія звертатися не поспішає, бо немає жодного уявлення про те, хто б міг вчинити таке зло бідолашним собакам. Валерія Заярна, Микола Нечепуренко, Перший міський.